Слава Ісусу Христу, переживаємо 32-й звичайний тиждень, четвер. Послухаймо, будь ласка, Івангелія. Того часу Фарисеї запитали Ісуса, коли прийде Боже царство. Він відповів їм і сказав: Боже царство не прийде помітно, і не скажуть ось тут або там, адже Боже царство всередині вас. І сказав учням: настануть дні, коли забажаєте побачити один із днів людського сина, та не побачите. І скажуть вам, ось тут або ось там. Не виходьте, і не біжіть слідом, адже як блискавка, блиснувши, світить від краю до краю неба, так і буде людський син свого дня. Та спершу він має багато постраждати і бути відкинутим цим родом. Слово Господнє, слава Тобі Христе! Боже Царство є посеред нас. Боже Царство є Ісус Христос, Боже Царство є присутність Бога тут, зараз, цю хвилину в моєму житті. І фарисеї, книжники, зрештою, ті, що жили в часи Ісуса Христа, не розуміють того, що Боже царство вже прийшло, воно є тут. І вони хочуть, хочуть мати якийсь конкретний знак, щоб була якась конкретна присутність Божого царства. Не розуміють того, що там, де є присутній Христос, там вже є Боже царство. І це запитання є досить актуальним, коли прийде Боже Царство. А які запитання сьогодні нортують мене? Які запитання прагну я сьогодні задати Господу? Можливо, це лише будуть запитання якісь матеріального характеру, мого побутового характеру. Чи насправді я задаю Господу екзистенціальні запитання, запитання які мають змінювати цілковито моє життя? Чи будуть там запитання також про Боже Царство? Цей сьогоднішній фрагмент біблісти називають його малим апокаліпсисом. Тобто тут Господь починає об'явлення, чим насправді є Боже царство і яким буде Боже царство. Коли прийде Боже царство, коли прийде Боже царство, це, зрештою, було, як знаємо, що це було запитання цілої традиції, цілого юдаїзму. Цілий юдаїзм задавав собі постійно запитання, коли ж прийде Боже царство, коли прийде Месія. І можемо очікувати, можемо бути, розпрацювати сотні теорій, можемо розпрацювати сотні різних віровчень, але не зустрітися конкретно з Богом. Євреї шукали знаків, а найбільший знак Божого царства був посеред них, був Ісус Христос. Христос говорить, прийде непомітно. Тобто, як прийде непомітно? Вислизає з полю зора, тобто, що, що я втрачаю. Здається, воно тут є, а я його втрачаю. Тут жити грецьке слово паретерезіс, тобто вказує на спостереження дослідження астролога чи на спостереження дослідження медика. Тобто, це, що досить глибоко потрібно зануритися, щоб зрозуміти, вміти бачити Божу присутність це насправді велике мистецтво. Коли прислуховуюся до Бога, коли прислуховуюся до Божого Слова, тоді я вмію його помічати. Зрештою, те, що ми робимо в наших роздумах, ми вчимося досліджувати, ми вчимося пізнавати Бога в цих маленьких щоденних наших кроках. Пізнавати те, як Господь промовляє до наших серць, промовляє конкретно до кожного з нас. Коли я прислуховуюсь до Бога, я починаю розуміти Його слова, розуміти те, що Господь прагне дати кожному з нас. Тому, коли подивимося на наше суспільство, коли хтось чекає, наприклад, на автобус, на зупинці, що ми найчастіше чуємо? Ми чуємо нарікання, ми чуємо, що хтось когось обманув, ми чуємо сум, ми чуємо якусь певну печаль, що є якесь нарікання. Чому? Тому що насправді ми не вміємо, або краще сказати, не хочемо слухати Господа. Чи немає в нашому житті причини до радості, чи немає в моєму житті причини до того, щоб бути задоволеним? Ми постійно маємо щось критикувати, ми постійно маємо на щось нарікати. Господь сьогодні говорить, навчися помічати добро в маленькому. Боже царство є серед нас, Боже царство вже є тут. В богослів'ї говориться джа енон анкора», тобто вже і ще ні. Тобто, Боже царство вже є тут, а ще його немає. Тобто вже зародок Божого царства я маю тут. Але до кінця я його розпізнаю. Війду в красу Божого Царства лише тоді, коли буду в вічності разом з Господом. Вершина і повнота буде в есхатологічні часи, коли буде Кінець світу. А коли буде кінець світу? Ніхто не знає, знає лише Ісус Христос. Господь є посеред нас, але чи своїм життям я конкретно показую на те, що Господь є посеред нас. Досить часто моє життя, мої вчинки, моє діяння є подібне до середньовіччя. Як середньовіччя досить часто переживало дії з Іри, тобто День Господня. Сум, нарікання, депресія. Тобто, це, що говорив Папа Франциск, що сумний християн є сумнівний християн. І скільки наших християн є такими сумними, все валиться, все погано. Натомість Господь закликає жити тут його присутністю. Через деякий час будемо задумуватися під час Адвенту і просити, прийди, Господи, чи я прошу Господа, щоб Він прийшов в моє життя і перемінив моє життя? Якщо я сьогодні відкритий на Христа, то я вже сьогодні відкритий на Його волю, на те, що Боже Царство було в мені. Бог, котрий воплотився, прагне перемінювати моє життя. Але чи Бог воплотився там в історії, чи Бог воплотився зараз конкретно в моєму житті? Бог, котрий війшов в історію людства? Прагне війти в мою історію. Можемо також перекреслити Бога, сказати, що його немає. Можемо визнати Бога історичного, але можу не визнати Бога того, котрий приходить в моє життя, і переміння. Прийняття Божого царства, це внутрішнє діяння, це діяння того, що Господь діє в мені. Протистояння між, тим, між бажанням і жити є досить велике. Ми маємо досить багато бажань, але не прагнемо їх втілити життя. І Учні матимуть час очікування, і кожен з нас має час очікувань на Боже Царство. Але я маю завжди просити, Господи, прийди. День суду буде раптовим. Тому маємо бути вірними зараз тут в цьому маленькому. Але перш ніж це буде, говорити Сьогоднішній Євангелій, Христос мусить страждати. Тобто. Євангелист Лука вказує чітко, що це якби є моральний обов'язок Бога. Тобто це є божественна необхідність. Тобто Господь показує, немає спасіння без страждання. Людина може змінюватися лише для когось. Я можу змінитися лише для когось. Я змінююсь для Бога, я змінююсь для кого, того, кого кохаю, для того, хто є мені дорогий. Ми можемо змінюватися. І, всі, і люди змінюються, але змінюється лише тоді, коли. Вміють правдиво любити, і Господь вчить кожного з нас правдиво любити. Чи я прагну мінятися, Господь прагне, щоб ми перемінялися. Господь прагне, щоб мінялися наші, наші серця. Господь прагне, щоб ми вийшли з неволі темноти. Але це я сам маю вирішити. Чи залишатися поза Божим Царством, чи жити Божим Царством. Де є Боже Царство? Боже Царство, там, де є Божа любов, там, де є Боже прощення, там, де є Христос. А чи в моєму житті є присутній Христос?